У Сумах вдруге розіграли Кубок Героїв АТО. На цей раз у турнірі взяли участь 5 команд, що представляють різноманітні силові структури. Як грали та хто переміг, знає мій колега Антон Проценко. Моноліт, Штурм, Ураган, Калібр та УСБУ – такі назви мали команди, що вирішили поборотися за Кубок Героїв АТО цього року. На цей раз єдина команда не з обласного центру – Шосткінський Калібр, що представляють військову частину 3022 Національної гвардії України. Хлопці кажуть, не пожалкували, що подолали таку відстань, адже турнір гарний, та й поспілкуватися з побратимами, з якими зі зброєю в руках боронили кордон нашої країни, теж корисно. Ми приймаємо участь в турнірах з міні-футболу, з футболу, з великого футболу на Кубок Героїв АТО. Теж приймаємо участь. В цьому році ми зайняли друге місце по Національній гвардії України серед команд Національної гвардії України. Цей турнір щороку проводиться силами Федерації футболу, учасників АТО, Федерації футзалу міста Суми, громадського об'єднання «Українці разом» та за підтримки 27-ї окремої реактивної артилерійської бригади. Основна мета – фізична реабілітація та співдружність різних видів, родів військ і всіх учасників АТО. Минулого року перемогу у дебютному турнірі здобула команда «Сапер» з Охтирки. А вже цього разу у фінал потрапили команди «Моноліт», що представляють Національну гвардію, та УСБУ. Хід гри продемонстрував перевагу однієї команди над іншою, а відтак з рахунком 16-2 перемогу в матчі та турнірі вибрала команда Управління Служби безпеки України. «Моноліт» – другий, третьою стала команда «Ураган», що представляла сумських артилерістів. Ми всі вже перемогли, можна так сказати. Що ми перемогли ми в тому, що ми зібралися всі вместе, команду, у кого вийшло, у кого не вийшло. От це, я вважаю, найголовніша перемога. А очки, там, бали – то таке, головне – участь. Найкращим воротарем став гравець команди «Калібр» Роман Зуй. Найкращим захисником – гравець команди «Ураган» Роман Кудря. Кращий нападник – Олександр Єлшанський з УСБУ. Кращий гравець – Ігор Литвин, команда «Моноліт». Антон Проценко, Юрій Іщенко, Олександр Мігулін. Новини СТС.